березня 2023 року Мукачівський державний університет є учасником програми К2 Erasmus+ у проєкті «Буст», основним фокусом якого є надання можливостей розвитку та організаційного успіху регіональним університетам в Україні. Завдяки міжнародній співпраці вдалося облаштувати лабораторію для змішаного навчання. Сьогодні надзвичайна подія, як можна казати, екватор реалізації певного міжнародного проєкту. Для нас це є дуже важливим проєктом, тому що ми мали великий досвід участі в різних міжнародних проєктах. Тим він важливий, що цей проєкт повністю відбувався навчання і реалізація проєкту англійською мовою. І всі викладачі, які стали учасниками, це було спочатку менша кількість, на сьогодні це така хороша кількість викладачів, вони реалізовують проекти англійською мовою. У рамках проєкту відбувається взаємодія 3 європейських та 6 українських університетів, а також забезпечується підтримка Міністерства освіти і науки України. Цей рівень дозволить презентувати наш університет як наукову установу, англомовну установу, яка веде викладання на англійській мові. Ми дуже раді, це тільки екватор, попереду ще багато роботи, але ми надіємося, що ми успішно реалізуємо даний проєкт. Ідея проєкту – допомогти містоутворюючим університетам з України розвивати технічний, цифровий, навчальний, громадський та міжнародний потенціал. У нас вже точково відкриваються лабораторії, відкриваються спеціальності нові, і це дуже приємно. І якщо ще 5 років назад ми не знали, що таке міжнародна діяльність, як ми обмінюємося студентами, як ми подвійні дипломи, які в нас враження від поїздок за кордон. Мукачівський державний університет бере активну участь у різних міжнародних проєктах, надаючи своїм студентам можливість отримати міжнародний досвід. Як важливо бути університету помітним на міжнародній арені. І знову ж таки так склалося, що в цей період нам вдалося підписати двосторонні угоди з європейськими партнерами. З університетом місті Ельблонг, як уже згадувалося нашим партнером по цьому проєкту, також з університетом у місті Бамберг, Німеччина. І вже в наступному семестрі двоє наших студентів поїдуть на навчання. Змішана лабораторія покликана забезпечити доступ до навчального модульного середовища та до проведення лекцій у змішаному форматі, що особливо актуально під час блекаутів. Дана лабораторія – це той простір, де як викладачі, так і студенти можуть навчатися новим технологіям і за допомогою нових цифрових інструментів. Саме тут ми маємо можливість за кошти Євросоюзу надавати якісні освітні послуги і використовувати надсучасніші методики студентоцентрованого навчання. Завдяки фінансуванню Євросоюзу ми отримали чудові надсучасні смарт-дошки, ми отримали відповідну техніку, яка дозволить бути більш гнучними в організації навчання. Викладачі вже активно використовують інтерактивну дошку під час навчання студентів. З її допомогою ми можемо краще донести інформацію до студентів і, звичайно, ознайомити студентів із новими технологіями навчання. Студентам заняття із застосуванням сучасних технологій подобаються. Кажуть, що у форматі інтерактивних ігор краще засвоюються знання. Мені дуже подобається, що в моєму університеті проводяться такі заходи. Мені дуже подобаються такі зручні аудиторії. Вони забезпечують студентів матеріалом і допомагають нам засвоїти його, що вони проводять такі цікаві експерименти, ігри, які допомагають нам також засвоїти матеріал. За словами організаторів, на проєкт Європейський Союз виділив 400 тисяч євро, 44 тисячі з яких спрямовано на розвиток Мукачівського державного університету. Проєкт триватиме до 2025 року.